Всім привіт! Будемо сьогодні лікувати цю проблемку. Так, маємо Leaf, 13 рік, це моя машина. І у неї скрипить педаль гальм. Скрипить дуже сильно і вже достатньо давно. Це мене якби трошки напрягає. Тому зараз доберемося туди і будемо знімати. Ніколи цим не займався. Не дуже тут зручно все, м'яко кажучи. Так, від'єднуємо ось ці два роз'єми. Защолочка у нас ось тут легко. А тут вона з верхньої частини, її не видно, роз'єм ось так вставляється. І для того, щоб зняти роз'єм, цей кінцевик методом научного тика вичислив, що треба його провернути проти годинникової стрілки, і він дістається. Так, ну щоб їх не путати, зараз по одному достану і підпишу, щоб їх не переплутати. Хоча теоретично там роз'єми різні. Ну так, я їх не переплутаю. І цей так же само. Раз. Все, тут 4 контакти. Розглянемо наші кінцевики. Це верхній, який більш складно було знімати. Нілес якийсь. Це нижній теж. Нілес Чайна. Зроблено в Китаї. Можливо, вони вже міняні. Якщо хтось їх міняв. Хоча Nissan підписано. Дивна історія. Давайте понатискаємо і послухаємо. От зараз той, що нижній. Це нижній, тепер верхній. Він теж скрипить, але не так сильно, як цей. А зараз обережно спробуємо його розібрати. Тому що мені здається, що воно всередині ось отут десь тре. І те, що я тут бризкав, воно ніякого взагалі ефекту не дало мені. Так. Якось щось не дуже воно хоче. Ось так от. Загонимо трошки поглибше. Так. Все показую на камеру. То шумить, якщо чуєте, це заряджаю машину від сонця зараз. Інвертор теж трошки навантажений на 2,7 кВт. Так. Опа, так. Розкриваємо кінцевик від Nissan Leaf. А оце у нас оця штучка. Туди вона не виходить, а назад вона виходить. І дивимось на наш вал. Що там може скрипіти, не зрозуміло мені. Ну, як бачите, нічого такого тут немає. Шток як шток. Нічого я тут не бачу цікавого. А ось тут, де вона? А ось тут достатньо цікаво. Зараз я просто зумом приближу, щоб я міг демонструвати. Так, і вон, бачите, у нас вироботка йде чорна. І вона отам от підскрипує якраз, коли
отак натиснуто. Так, видавимо трошки мастила. Такс. Так от робимо ще раз. Робимо ось так от, розвертаю, натискаю і мажу. Кашу маслом не попортиш. Ну, подивимось. По-доброму треба все вимити там, яким-то ізопропиловим спиртом. Я думаю, що це на швидкість взагалі впливати ніяк не буде. Бачите, яка смазка? В'язка така. Так. Ну, тепер саме цікаве. Перевірити, чи працює тепер кінцевик. Ось так, знову тестером підключаємо все. Я до огляду сильно не готувався, скажу чесно. Так, ну, наче працює. Так, ну що, тепер зберемо його. Це у нас штучка йде сюди. І, до речі, мабуть, теж можна трошки змазати. Ось тут я її змажу. Бо тиша в салоні, сідаєш, натискаєш на цю педаль і просто якийсь капець. Наче в яких-то Жигулях, вибачте, владельці Жигулів. У мене була Ніва з 2006 по 2015 рік. Я знаю, що таке ВАЗ, ТАЗ і тому подібне. Так, тут, я думаю, ніякої різниці немає. Особливо. Ніяких направляючих, нічого тут не видно. Тому вставляю так. І слухаємо. Ну, наче добре. Натискаю, нічого не скрипить. Так, а цю? О, можемо порівняти отак от. І тепер чорно. Біла. А чорна скрипіла сильніше, ніж біла. Ну що ж, розбираємо тепер білу. Ну, я цей вже процес показувати не буду. Зараз все перемажу і протестуємо. Так, встановив кінцевики на місце. Закриваю двері, щоб воно не шуміло. І тепер понатискаємо і послухаємо, чи щось змінилося, чи ні. Ніякого скрипу немає. Кайф. Так, тепер треба перевірити, чи працює в мене стопи. Все працює. Ну, начебто все добре. Так, ну залишилось тепер включити ще машину. Ну,
Я думаю, це вже після зарядки. На цьому все. Якщо комусь сподобалось відео про те, як я поборов ці концевики, скрип їхній, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових відео. Всім пока!